На місцевих виборах у 2015 році партія «Наш край» зайняла третє місце за кількістю відданих за неї голосів. Сьогодні політична сила об'єднує реальних лідерів місцевого самоврядування, управлінців із великим досвідом роботи, серед яких мери українських міст та регіональні лідери. Партія ставить своєю задачею саме захист інтересів рідного краю. Команде нашего края присоединились и продолжают присоединяться люди. Я не могу сейчас сказать количество, потому что каждый день количество этих людей растет. И это реальные профессионалы своего дела, люди, которые делами, а не словами доказали свою состоятельность. Про намір іти з місцевою командою партії заявив багаторічний міський голова тоді ще Дніпропетровська Іван Куліченко. Він не балотуватиметься на посаду міського голови, а очолить обласний та міський партійні списки. Год. Понаблюдав за процессами, которые происходят, у меня возникло много вопросов, которые не связаны с критикой или, допустим, с чем-то другим. Я помогал городу как мог, особенно что касалось бюджетных отношений с государственным бюджетом. Жизнь в городе, да и в регионе в нашем усложняется, кому-то перестали верить, у кого-то появилась дополнительная тревога. Ну и я решил, что у меня еще достаточно сил, знаний, способностей, желания, поэтому я включаюсь. За словами народного депутата України Андрія Деркача, політика нових облич за минулий рік продемонструвала свою неспроможність. «Наш край» веде до рад місцевих громад команди, що складаються із професіоналів і компетентних фахівців із різних сфер життя. Мы идем для того, чтобы вернуть в жизнь наших людей слово «справедливость». Очень важно вернуть доверие к власти. Ірина Савченко, Андрій Смірнов. Новини 9 каналу.